За останні півроку до підрозділів поліції Рівненщини надійшло понад 123 тисячі телефонних дзвінків від громадян, а це орієнтовно один дзвінок за 10 хвилин. Така комунікація суспільства з правоохоронцями свідчить, що за останні 5 років довіра до державного органу зросла, відзвітував Олексій Камишанський, начальник головного управління Національної поліції в Рівненській області. Окрім того, 50% всіх злочинів розкриті, що також є одним із найкращих показників за останні роки. На теперішній час у нас розкриті всі резонансні і тяжкі злочини, які скоєні на території області. І перш за все, це злочини, які були скоєні проти особи. Це і вбивство, і зґвалтування, і злочини, які були скоєні щодо неповнолітніх. Це дуже болюча тема, і мені дуже тішить, що ми всі ці злочини розкрили. І зараз вже справи, більшість справ знаходиться в судах. І навіть в цьому році вже по 180 ми отримали приговорів судів за злочини. Збільшилася кількість розкритих латентних злочинів, тобто тих, які поліцейські виявляли самостійно. Так, в цьому році у нас на 17% збільшилось виявлення фактів незаконного поводження зі зброєю. Підвищено протидію наркозлочинам, бо це є ще одним пріоритетом та завданням на наступний рік. На наступне півріччя. Олексій Камишанський поділився і планами на наступних півроку. Вже восени запрацює програма «Безпечна Рівненщина», мета якої – підняти планку безпекового середовища в регіоні. В рамках проєкту в територіальних громадах буде встановлена система відеофіксації та відеоаналітики, аби фіксувати правопорушення та ідентифікувати осіб. На чергову сесію Рівненської обласної ради буде винесено питання про внесення змін до обласної комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби із злочинністю на 2021-2023 роки, в якому передбачатиметься виділення 2 мільйонів гривень на співфінансування програми. Сам проект «Безпечна Рівненщина» має на меті зшити всю область, тому що зараз ми бачимо, що деякі громади виділяють кошти і зацікавлені в розвитку безпекового середовища на своїй території, а сусідня громада, наприклад, не має ні однієї камери, яка може бути долучена до спільної діяльності. І саме через проект «Безпечна Рівненщина» ми всі 64 громади, всі 4 великих райони зшиваємо між собою з одним центром управління в обласному центрі. Фактично це співфінансування з кожної громади і додаткове фінансування з обласного бюджету. На розширеному засіданні колегії за підсумками оперативно-службової діяльності поліції повідомили, що від початку року було звільнено 58 правоохоронців, 7 з яких за неналежну поведінку. Це управління транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, це отримання неправомірної вигоди, які були факти задокументовані співробітниками СБУ та ДБР, ми зразу звільняємо співробітників. Є дуже високі вимоги для поліцейського, які зараз ми ставимо. Це і особлива дисциплінованість, як в побуті, так і на роботі. Тобто моя вимога, що поліцейський завжди 24/7 є поліцейським. В формі він, без форми. Також стало відомо, що створення кінної поліції в місті скасовується через нерозуміння суспільства. На завершення колегії очільники області та керівництво ГУНП відзначили найкращих правоохоронців. Деякі офіційно отримали нові звання. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.